подивимося, хто сюди. Найменування тіми опав. Зараз завершається тест. Ручної тіми. Проверено. Нами проведені предварительні испытания, проведені госиспитания. Фактично осталось стріляти ще 4 изделия. Гори, добре, чи ні? Ну, продемонструю. Щоб недоліки, кілька експлуатаційних недоліків просять клешку у нас колеса. Ручки і центр тяжести тут трохи перенести, щоб краще було по ґрунту такому, як і сонце, було легше тягнути. Так, як і цілує власності, план підпікативного оснащення, все є. Ну, фактично, аналог, так я розумію. Так, да, це фактично аналог. А граната типова? Типова? Так, да, граната типова. Можемо ще і титанові ці. Вона не вкатувалась, бросалась на якісь склони і могла там питання. Для закладу. Це бойова частина другої конструкції, стержневая направленого дійсного. Да, взрыватель программируется по времени, характеристика рассчитывается, цена где-то выпускается. Пожалуйста. Здравствуйте. Добрый день. Внимание, выстрел! Давайте, нажимайте, держите. Кто там, да? Да. Патрон такой хороший, да? Да. Нормально, да. Патрон бронебойный, бронебойный зажигательный. Да. Тут на Гачирівському полігоні проходили випробування нових зразків озброєння та військової техніки, вироблених на підприємствах Українського військово-промислового комплексу. Випробування проходили кулемети, снайперські гвинтівки, в тому числі калібром 12,7, а також ручні протитанкові гранатомети, міномети, найсучасніші протитанкові ракетні системи. Окрім того, перевірялася ефективність застосування боєприпасів українського виробництва, в тому числі термобаричних боєприпасів, яких практично на сьогоднішній день нема на фронті. Що стосується термобаричних, то тут дуже себе непогано зарекомендував ручний реактивний вогнемет. І якість враження цілей дуже серйозна.
Окрім того, ми перевіряли роботу українських мінометів, і коли проходили пробування 127-мм міномет, то конструктори доповіли мені, що фактично всі зауваження, які надходили з фронту, вони опрацьовані і виправлені. Окрім того, дуже себе зарекомендував добре 60-мм міномет. Його плюс є в тому, що дуже ціль, точно він вражає ціль, в той же час він не потрапляє під заборону Мінських угод і може дуже ефективно використовуватись у нас на Східному фронті. Коли ми говоримо про нову військову техніку, то тут заслуговує на увагу і безпілотний літальний апарат «Горовиця», але в першу чергу нова модифікація безпілотного бойового транспортного засобу «Фантом-2». Він відрізняється від першого варіанту дуже потужною ракетною зброєю, яка встановлена на нього. І я переконаний, що як тільки його побачать наші вороги, вони будуть здаватись, навіть не чекаючи, поки він відкриє вогонь. В той же час є і серйозні проблеми, про які ми говорили тут прямо на полігоні і з керівниками Міністерства оборони, і з керівниками Генерального штабу, ну і безумовно з керівництвом «Укроборонпрому» і провідних українських виробників зброї. Це стосується великого часу, який потрібен для того, щоб зброя або військова техніка від розробника, від виробника доходила на фронт. Незважаючи на рішення Ради національної безпеки і оборони, час ще достатньо великий. І саме як скоротити цей час, як забезпечити швидкі випробування і вже застосування зброї там, де вона повинна бути, там, де вона потрібна, саме в умовах бою, це одне з головних питань, яке сьогодні ми обговорювали. Окрім того, одна із головних задач на сьогоднішньому етапі для нашого оборонно-промислового комплексу – це, безумовно, виробництво боєприпасів, особливо боєприпасів великих калібрів, снарядів 152-мм, в тому числі. Це питання достатньо гостре для нас, і саме тому зміни до державного бюджету, які прийняті Верховною Радою, вони, в першу чергу, будуть скеровані додаткові фінанси на виробництво боєприпасів. Ну і можна було побачити сьогодні на полігоні також представників зарубіжних країн, представників оборонно-промислового комплексу, країн військових. Вони цікавляться українською зброєю, готові її купувати. І для нас дуже важливо не тільки захистити Україну, а також відстояти свої позиції на зовнішніх ринках озброєння. Це дасть додатковий ресурс для нашого оборонно-промислового комплексу і таким чином значно зміцнить нашу оборону і дасть додаткові нові розробки для наших військових, для нашої армії.